Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Російський президент оголосив про готовність до ядерної війни, якщо США відправлять війська в Україну. Росія технічно готова до ядерної війни, і якщо Сполучені Штати відправлять війська в Україну, це буде розглядатися як значна ескалація війни. Про це диктатор Путін заявив в інтерв'ю російським ЗМІ в середу. Диктатор сказав наступне, цитую: «З військово-технічної точки зору ми, звичайно, готові. Вони, ядерні ракети, себто у нас постійно перебувають у стані бойової готовності». Путін заявив, що якби США зважилися відправити свої війська в Україну, Росія розцінила б такий крок так само, як і введення американських військ на російську територію, тобто як інтервенцію. Терорист сказав наступне, цитую: «У США достатньо фахівців у сфері російсько-американських відносин і в області стратегічного стримування. Тому я не думаю, що тут все йде до цього, але ми до цього готові». Кінець цитати. Водночас Путін заявив, що необхідності застосовувати тактичну ядерну зброю у війні проти України ніколи не було, а на запитання, чи означає це, що йому не спадала така думка, російський диктатор відповів: «Ні, а навіщо?». Очільник Кремля запевнив, цитую: «У нас є свої принципи. Вони кажуть, що ми готові застосовувати, зокрема, будь-яку зброю, зокрема тактичну ядерну, якщо йдеться про існування російської держави, заподіяння шкоди нашому суверенітету, незалежності. У нас вже все прописано в нашій стратегії, ми її не змінювали». Кінець цитати. Російська Федерація володіє найбільшим у світі запасом ядерних боєголовок. Їх кількість становить близько цифра 5580 одиниць. Про це повідомляє Reuters. Серед цих ядерних боєголовок 1200 виведені з експлуатації, але в основному неушкоджені. 4380 зберігаються для використання стратегічними ракетами великої дальності і тактичними ядерними силами меншої дальності. Зокрема, Росія розгорнула близько 1710 стратегічних боєголовок, серед яких близько 870 на балістичних ракетах наземного базування, близько 640 на балістичних ракетах підводних човнів і, можливо, 200 на базах важких бомбардувальників. Під час Холодної війни Радянський Союз володів піковою кількістю ядерних боєголовок близько 40 тисяч, а Сполучені Штати Америки – близько 30 тисяч. У яких випадках Росія може застосувати ядерну зброю? Відповідно до ядерної доктрини Росії, до 2020 року країна-терорист може застосувати ядерну зброю у відповідь на напад на країну із застосування ядерної зброї чи іншої зброї масового знищення. У разі застосування звичайної зброї проти Росії, коли саме існування держави буде поставлено під загрозу якусь там. Хоча ядерні заяви і погрозлива риторика Росії викликають велике занепокоєння. Російський ядерний арсенал і операції мало змінилися з часу наших оцінок 23-го року. Крім поточної модернізації, про це зазначила Федерація американських вчених. Водночас додається, що у майбутньому кількість боєголовок, які призначені для російських стратегічних сил, може збільшитись через те, що ракети з однією боєголовкою замінюються ракетами, оснащеними кількома боєголовками. Чи планує Росія ядерні випробування? За словами диктатора-терориста Путіна, Росія розгляне можливість випробування ядерної зброї, якщо США проведуть аналогічні випробування. Торік Путін підписав закон про відкликання ратифікації Росією договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. І після розпаду Радянського Союзу в 91-му році лише кілька країн випробували ядерну зброю. Сполучені Штати Америки в 92-му році, Китай та Франція в 96-му році, Індія та Пакистан в 98-му році, Північна Корея в 17-му році. Договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань був підписаний Росією в 96-му році і ратифікований у 2000 році. В свою чергу Сполучені Штати Америки підписали документ в 96-му році, але досі не ратифікували його. Хто віддає загалом наказ про застосування ядерної зброї? Російський диктатор є остаточною особою, яка приймає рішення щодо застосування цієї зброї. Так звана ядерна валіза завжди знаходиться при ньому. Також вважається, що такі валізи мають міністр оборони Росії Сергій Шойгу і голова Генерального штабу Валерій Герасимов. Щодо нього є певні питання. Я
так скористаюся і зазначу, що сьогодні повідомлялося, що російський генерал Валерій Герасимов міг бути звільнений з посади начальника Генштабу Збройних сил Росії, і таке припущення з'явилося в телеграм-каналі російського видання «Сота». Журналісти вирішили, що Герасимова звільнено, оскільки на порталі таких нормативно-правових актів опублікували проект урядової постанови, який має погодити тимчасовий виконувач обов'язків начальника Генштабу. Далі, продовжуючи тему ядерну, по суті, валіза є засобом зв'язку, який пов'язує президента з вищим військовим керівництвом, а потім з ракетними військами через надсекретну електронну командно-контрольну мережу «Казбек», пояснює видання. Як загалом облаштована ця ядерна валіза? Згідно з кадрами одного з російських телеканалів, ця валіза має безліч кнопок. У розділі під назвою «Команди» є 2 кнопки – запуск та скасування. Валіза активується спеціальною флеш-карткою, і Reuters видання додає, що якби Росія вважала, що їй загрожує стратегічна ядерна атака, президент через портфелі віддав би прямий наказ на запуск командуванню Генштабу і резервним командуванням, які володіють ось цими ядерними кодами. Такі накази швидко передаються різними системами зв'язку до підрозділів стратегічних ракетних військ, які потім відкривають вогонь по Сполучених Штатам Америки або ж Європі, до прикладу.